Громадська рада при службі автодоріг краю розпочала свою діяльність із ознайомлення з роботою дорожників. Керівники служби, зокрема, розповіли, цього року на ремонти автошляхів області заплановано витратити понад 200 мільйонів гривень. 104 мільйони з них підуть на поточний ремонт 27 кілометрів різних доріг. Житомирщина – 30 мільйонів 7,5 кілометрів. Стрій Тернопіль – Кіровоград – Знаменка через Вінницю окремими ділянками – 35 мільйонів 9 кілометрів. Р-05 – Городище Рівне – Старокостянтинів окремими ділянками – 16 мільйонів 4 кілометри. Ярмолинці – Сатині окремими ділянками – 5 мільйонів 1,5 кілометрів. Іще майже 97 мільйонів гривень дорожники планують витратити на поточний дрібний ремонт шляхів і їх експлуатаційне утримання. Аби вчасно приступити до самих ремонтів, у службі вже розпочинають процедуру державних закупівель із проведення тендерів або конкурсних торгів. Перші з них заплановані на 14 квітня і будуть прозорими та відкритими, обіцяють дорожники. Торги активно розпочинаються 19.04, 20.04, 22.04, 25.04, 4.05, 5.05, 10.05, 11.05. Тобто всі ці об'єкти, які і в постанові, і по експлуатаційному утриманню, і по дрібному поточному ремонті розписано. Попри озвучені плани сказати сьогодні, скільки кілометрів і яких доріг відремонтує цього року служба вкупі з облавтодором, важко. Адже гроші існують лише на папері. Це так звані гіпотетичні суми, які держава планує виділити краю. Зважаючи на досвід минулих років, коли підрядники, навіть виконавши роботу, залишалися без грошей, а тепер намагаються їх відсудити, краще не робити ніяких прогнозів. А ще з'ясувалося, від початку року майже 900 найманих працівників облавтодору не отримують заробітної плати. Загальна сума боргу нині сягає приблизно 6 мільйонів гривень. Керівники підприємства лише розводять руками. Не підписаний бюджетний паспорт України, «Укравтодора». І не йдуть гроші. Хто його підписує, я не компетентний, я ніколи його не бачив в очі. Працівників у нас в середньому десь около 900 чоловік. Кожному винен заробітну плату, в тому числі я не отримав заробітну плату, всі остальні. Це для нас не новость, для наших людей не новость, бо гроші не йдуть, не йдуть, не йдуть, потім раз і держава віддає все. Водночас Володимир Гурман не пояснив, чому дотепер посадовці облавтодору приховували інформацію про зарплатні борги. Адже, приміром, на офіційному сайті Департаменту соцзахисту населення краю станом на 1 квітня зафіксовано трохи більше 5 мільйонів такої заборгованості. У службі посередництва і примирення області тим часом кажуть, ситуація на підприємстві може призвести до небажаних наслідків. Як повідомляють працівники, наймані працівники окремих дільниць, особливо з районів, що вони готуються до загальнодержавної акції протесту. Це питання треба терміново врегульовувати як на рівні області, тобто робити все прозоро, так і на рівні загальнодержавному, адже наймані працівники, ми читали, що під егідою ЦК профспілки України буде нібито запропонована акція протесту про те, що всі центральні артерії, дороги, як артерії України, будуть перекриті. Отже, проблем чимало, і громадська рада при службі автодоріг покликана якраз допомогти дорожникам. Які результати матиме така взаємодія, покаже час. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.